Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Я ваша ведуча Марта Чорлович. І в цей чудовий літній час українських фестивалів мені буде дуже приємно провести з вами наступну передачу. Сьогодні відвідаємо щорічне свято відкритих дверей пансіонів імені Івана Франка, де вас чекає цікава розважальна програма та новини про нові плани розбудови для пансіонів. Теж, мабуть, вперше відвідаємо один із найдовготриваліших українських щорічних фестивалів – павільйон Львів у місті Кінгстон. На жаль, подаємо черговий репортаж про ліквідацію святого місця молитви на площі отців Василян на вулиці Western Road в Торонто. Прийшов лист від адвокатської фірми отців Василян з інструкціями ліквідувати всю діяльність на цій площі до 11 серпня цього року. У своїй сторінці «Stay Ukrainian, my friends» Рон Кахут на фестивалі «Фіеста» в Ошаві розмовляє з отцем Богданом Гладьом. Відразу після реклам подаємо новини з України і тоді підсумки цих новин англійською мовою за редакцією Тані Стех. Далі в програмі Богдан Мендюк говорить про світ українського спорту і Олександр Яблонський про діяльність місцевих спортових організацій. Повернемось до вас після наступних реклам.